Доступні чи недоступні? Держава продовжує фінансувати програму реімбурсації лікарських засобів. У минулому році тільки на Закарпатті виписали майже 500 000 рецептів. Проте за 7 років дії програми досі не всі можуть нею скористатися. І рецепти хоч виписуй, хоч не виписуй, а аптек в селах немає, каже моя колега Мар'яна Мартин, яка дослідила цю тему. Він коштує 5047 гривень, а ви доплачуєте 757 гривень. Прийшли в аптеку, надали електронний рецепт та взяли ліки. З незначною доплатою або ж взагалі задарма. Вже 7 років українцям з хронічними захворюваннями з медикаментами допомагає держава. Багато людей хворих хронічних. Кожні 3 місяці виписується, тобто виписується на 3 місяці. За програмою «Доступні ліки» в аптеці можна отримати понад 5000 торгівельних найменувань медичних препаратів. Це засоби для лікування розладів психіки та поведінки, проти епілепсії та астми. Але найпопулярніші – це кардіологічні препарати, і тут є трошки для людей з хронічними. Безоплатно чи за певний відсоток від вартості препарати можна отримати у тих аптеках, які уклали угоду із Національною службою здоров'я. Зазвичай про таке інформує оголошення на дверях. Лише на Закарпатті таких аптек понад 300. В Ужгороді знайти аптеку, яка бере участь у програмі реімбурсації лікарських препаратів, нескладно. А от яка ситуація в селах – перевіримо. А от доступні чи недоступні ліки, якщо не в місті? Від'їжджаємо трохи від Ужгорода, село Глибоке. Це 15 кілометрів від обласного центру. Гарне невеличке село, є садочок, магазин. Аптеки поки не знаходжу. Рухаюсь далі. Лука почув, що ми шукаємо аптеку. І зганько кричить, наша справа марна. Або в середній, або в Ужгород. В середньому дуже дорогі ціни. В Ужгороді багато є аптек. Ну, пенсіонери шукають, де саме дешевше. 25 гривень в Ужгород і в середнє 15 гривень. До Ужгорода по ліки їздить і Михайло із сусіднього села Нижнє Солотвино. Хоча йому з хворими ногами це непросто. Бігання, давлення. І де купляєте їх? Тоді в Ужгороді. От до станонки пішком. Одну сторону 25-30. 60 гривень виходить. А ти на маршрутка по Ужгороді по 12. Так що виходить так. Але аптека тут є, точніше, аптечний пункт. Його відкрили 2 роки тому. Підходимо ближче. Добрий день. Доброго дня. Хотіла поцікавитися, скажіть, чи є ваша аптека учасником програми «Доступні ліки»? Поки що ні, але найближчим часом, буквально пару днів, і ви в нас зможете придбати будь-які ліки по програмі «Доступні ліки». Керівництво аптеки каже, вже підписало договір із Національною службою здоров'я. Тож незабаром жителі села зможуть отримувати доступні ліки. Ми дуже-дуже задоволені. За даними Національної служби здоров'я, лише 1/3 пацієнтів у сільській місцевості Закарпаття погашають свої рецепти за програмою «Доступні ліки». І це ще один із найкращих показників в Україні. Аптек із вивісками «Доступні ліки» в селах небагато, хоча стати учасником програми не так вже й складно, каже Юлія Гедіш. Вона – керівник відділу в одній з аптек Ужгорода. Для цього потрібно мати діючу ліцензію, наявність комп'ютерного забезпечення, наявність стабільного інтернету зв'язку і укладений договір з Національною службою здоров'я України. Тому, в принципі, проблем немає. Потрібно забезпечити асортимент, це теж важливо, оскільки програма «Доступні ліки» – це є певний реєстр лікарських засобів. Це все в реаліях сучасності не є проблемою ні для села, ні для міста, ні для будь-якої частини області. Лука із села Глибоке є один із тих 2/3 селян, які не погашають свої рецепти за програмою «Доступні ліки». Доступні ліки, то я дзвоню сімейному лікарю, а він не має час, сюди-туди, та я йду та беру так та й все. Селяни сподіваються, що з часом дедалі більше аптек долучатимуться до програми «Доступні ліки», щоби отримати необхідні медпрепарати можна було якнайближче до будинку. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».